У природі і в душі весна, а в запасі кілька бонусних вихідних. Як на мене, це ідеальний час для нових відкриттів і подорожей. Я вкотре йду на побачення із своїм рідним містом і вас запрошую. Полтава – місто-історія, місто-музей. У Полтаву можна закохуватися до безкінечності. Вона має свої візитівки. Біла альтанка у формі підкови стоїть на найвищій точці Полтави – Івановій горі. Полтавці вірять, що саме тут збуваються найпотаємніші бажання. Навідавшись до літературно-меморіальних музеїв, можна дізнатися, чому Панас Мирний зберігав свої книги у миснику, який папуга повернувся до будинку Володимира Короленка і яку духмяну троянду зростив 29-літній Іван Котляревський. Це все Полтава відома, але і нерозгаданих територій у нас багато. Їдемо на Дальні Яківці шукати Слов'янське капище. Це за кілька кілометрів від Полтави. На місці цього язичницького храму колись знаходилося поселення Патлаївка-3 скіфського періоду. Давньослов'янським словом «капище» називали не тільки святилище древніх слов'ян, а й простір, що знаходився за вівтарем. У центрі капища три голов, тобто три ідоли. Родина або природа, першобог – род і сварог. Навпроти – требник. А далі – міфічні захисники і сторожі, коляти або ж ворота часу. Словом, тут можна згадати або ж познайомитися із космогонічними уявленнями наших предків. Покручені сосни додають атмосферності і насичують запахом хвої. Тут спокійно навіть ось цій маленькій ящерці. Крім того, з пагорба, де знаходиться капище, відкривається шикарний краєвид. І це іще один привід приїхати сюди. Якщо в запасі є іще один день, радимо завітати і до Карлівського району, а точніше – до села Варварівки. Це приблизно за 50 кілометрів від Полтави. Такого ви ще не бачили. Бадьорою українською піснею зустрічає відвідувачів сільського музею вокальний колектив «Варварочка». Варварівський народний історичний музей діє із 1961 року і розповідає про побут селян 19-20 століття. Унікальність музею найперше у тому, що єдиний працівник Віра Бегмат екскурсію може провести і о 12-й годині ночі, і о 6-й ранку. Понад 3 тисячі експонатів демонструють, як змінювалося життя, звичаї та речі селян. Тут можна буквально зануритися у атмосферу минулого, скажімо, примірявши кілька етнообразів. І ще один туристичний об'єкт – Пирятин. Від Полтави за 190 кілометрів. 3 години і ви на місці. Пирятин зустріне столицею Шевченкового серця, храмом під відкритим небом, єгипетською пірамідою і пізанською вежею по-пирятинськи. Якщо ж гоголівська містика вас приваблює, їдьте у Гоголево Шишацького району. У будівлі музею-заповідника особлива аура – жива. Здається, навіть тут чути кроки. Сама мамінька зустрічає. Марія Іванівна пригощає трав'яним чаєм, пирогами і розповідями про Ніколя. Тут можна доторкнутися до найцінніших, особистих речей Миколи Гоголя і стати учасником інтерактивного дійства. Аби пізнати гоголівську містику до останньої краплі, ми мандруємо нічним ставком і ось цим човном. Я присіла до закоханої пари Левка та Галі. Став заворожує. Здається, навіть тут час зупиняється. Інколи один день, проведений у новому місті, дає більше тонусу, аніж десятки років життя вдома. Тому не відкладайте на примарне завтра те, що може принести вам щиру радість уже сьогодні. Подорожуйте і будьте щасливими у своїх мандрівних відкриттях.